Бабуся Катерина показує свій будинок. Оселя жінки вціліла, попри те, що окупанти майже щодня обстрілюють її рідне гуляйполе. Каже, мешкає одна. При необхідності пенсіонерці допомагає сусідка. Пенсію ж получаю по-сусідськи тут Юля, вона ходить, купить мені, що треба, возять і хлібушку, і все, коли мене Юля, оця ж та рибка, вона приходить, купляє водичку, та все нічого, Господи, тут тебе, щоб прекратилося оте вже. Оте гора вже. Катерині Кожем'якіні 93 роки. Розповідає, більшу частину життя з чоловіком прожили у селі Затища Пологівського району. Вівень буде 94 вже. Ми жили в хуторок Затища. Там я всю життя проробила дояркою тої. Ага. А тоді вже як дід робив на тракторі, тоді як не згодилися, оцю хатинку у сусідів купили і привезли нас сюди з дідом. А діда вже як 5 років як немає вже, а я й досі плентаюся. Пані Катерині пропонували поїхати до Дніпра, де мешкають родичі, але залишати рідну домівку жінка не захотіла. Можна було б і в Дніпропетров, там у племінниці всі. Та думаю, мені вже все одно, що Бог дасть, та й буде. Нині, каже пані Катерина, мріє лише про одне. Надіюся, щоб оце кончилось і щоб мої дітки всі приїхали до мене. Оце моя мрія. А більше в мене вже все я і трудності, і радості, все отжила. Оце все моє. Олена Лисенко, Ольга Ларіонова, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.